Київ закриває торговельні центри та розважальні заклади, обмежує сполучення з іншими містами. Кількість хворих в Україні офіційно збільшилась до 5. В Чернівцях одужав перший інфікований. Зачинені пункти пропуску на Донеччині та Луганщині. Для внутрішньо переміщеної особи є можливість приїхати, але в односторонньому порядку. Жителям окупованих територій обмежать в'їзд до України. Ворожі обстріли по всій лінії фронту від мінометів до гранатометів. За добу двоє поранених солдатів і двоє травмованих. Шістнадцяте березня. Про новини, що вже змінили світ і увійшли в історію. Ізольовані від батьківщини. 50 тисяч наших співвітчизників застрягли в різних країнах і не можуть повернутися додому через поширення вірусу. Нафта підхопила вірус. Ціна на барель впала нижче за $30. Та сильна стать. Жіночки спецпризначенки вже проходять вишкіл у ЗСУ. Вітаю вас, це Спецкор, і ми починаємо. Троє загиблих, восьмеро травмованих. Такі наслідки аварії на Сумщині. Там вранці зіткнулися мікроавтобус і пасажирський автобус з сполученням Суми-Знов-Новгородське. ДТП сталося в передмісті обласного центру. Удар був настільки потужним, що бус розірвало на частини. За попередніми даними, він повертався з Москви до Сум. Водій та двоє пасажирів загинули на місці, ще двоє нині в реанімації. У пасажирському автобусі, що після зіткнення з'їхав у кювет, постраждали водій та п'ятеро пасажирів. Двоє наразі в нейрохірургії, ще трьох обстежують медики. Винуватці аварії нині встановлюють слідчі. Дзвонила, сказала, що доїжджаємо до Сум. Потім дзвоню, вже бере поліція, кажуть, так і так, приїжджайте на аварію. Кажуть, водителю плохо стало. Тишею і не пахне. Двоє бійців дістали поранені, ще двоє бойових травм. Такі офіційні дані штабу об'єднаних сил за добу. Бойовики обстрілюють наших військових із забороненого калібру. Так, на Донецькому напрямку епіцентром артобстрілів стали позиції військових поруч із Лебединським. По ньому бойовики випустили щонайменше 35 мін 120-го калібру. Та приблизно стільки ж випустили з мінометів 82-го калібру. По опорниках у Невельському терористи били з протитанкового гранатомета. У Пісках та Павлополі точилися бої з великокаліберних кулеметів та гранатометів. Трохи краща ситуація на Луганському напрямку. Там штаб зафіксував лише два обстріли. Перший неподалік Луганського, інший біля позиції Кримського. В обох випадках терористи обстрілювали військових із танкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. У більшості випадків наші захисники заспокоювали ворога вогнем у відповідь. Став одужувати у Чернівцях. Перший хворий на коронавірус за кілька днів може бути виписаний з лікарні. Перший тест після лікування підтвердив негативний результат. Утім, не все так добре на Буковині. Там із підозрою на інфекцію ізолювали 30 місцевих. Чи є паніка в місті? Запитаємо нашої кореспондентки Світлани Паук. Світлано, вітаю. Як зараз і чим живе місто? Чи є паніка? Чи все працює? Вам слово. Вітаю, Руслане. Так, у Чернівцях на цю хвилину четверо хворих. Це два чоловіки та дві жінки. Жінкам сьогодні вранці оголосили про підтвердження лабораторного їхнього діагнозу. Перша жінка була госпіталізована ще 10 днів тому. Вона контактувала із чоловіком, який повернувся за кордоном. І у нього пізніше виявили коронавірус. Її перші дослідження на коронавірус були негативні, але пізніше наступний таки показав хворобу. Ми можемо зняти безпеку виключно тоді, коли буде два попідряд негативних результати. Тоді ми можемо говорити про те, що такий пацієнт – це пацієнт, який наразі не має вірусного захворювання коронавірусу. Друга жінка потрапила у лікарню минулої п'ятниці. Вона повернулася за кордону. Зараз медики визначають її уточнення, з ким вона спілкувалася, але ще точної цифри сказати не можуть. Але можуть сказати, що обидві жінки у задовільному стані. Вони перебувають у інфекційному відділенні обласної клінічної лікарні Чернівців. Перебіг хвороби середньої складності, тобто вони не мають лихоманки і високої температури. І з 3 березня у Чернівцях уже госпіталізовано з підозрою на коронавірус 33 людей, у 7 з них діагноз не підтверджений. Яка сьогодні ситуація у місті? Ми не виявили тут особливої паніки. Громадський транспорт напівпорожній. І сьогодні ввечері зачиняються усі бари, кав'ярні та ресторани та непродуктові магазини. Заклади громадського харчування вже позакривали. Да. Жінка хотіла, каже, поїхала десь поїмо і немає де, треба йти вдома готувати їсти. Ситуація у місті. Розкажіть, будь ласка. Нормально. Люди живуть, працюють. Ви чому в масці?
бо мені більше 60 років, це зрозуміло, так? Ось, а так все нормально. На вулицях Чернівців справді менше людей похилого віку. Містян просять без особливої потреби не відвідувати комунальні державні установи. Кажуть, краще скористатися телефоном чи інтернетом. Людей просять менше користуватися громадським транспортом. Людей просять скасувати планові огляди в лікарів. Міський голова звернувся до літніх людей із проханням залишитися вдома. Буде створено окремий оперативний штаб з залученням наших працівників соціальних служб, волонтерів, які будуть надавати допомогу по доставці продуктів. І ще раз розкажу про цю хорошу звістку, що справді чоловік, який 3 березня був госпіталізований із діагнозом коронавірус, він повернувся з Італії, уже одужує. Лікарі провели перші лабораторні дослідження, які були негативні, і через пару днів здійснять ще одні, і вже остаточно скажуть, здоровий він чи ні. Студія. Дякую, колего. Світлана Павук про ситуацію з інфікованими у Чернівцях. Там на обстеження відправили 30 людей з підозрою на інфекцію. Дезінфекція парламенту, Верховну Раду обробили антисептиками, а на вході в будівлю всім вимірюють температуру. До 3 квітня депутати вирішили не проводити пленарних засідань, а працювати лише в комітетах. Проте зберуться ще раз усі разом завтра вранці на позачергове засідання. Його скликає, щоб ухвалити невідкладний закон про протидію коронавірусу, ініційований Міністерством охорони здоров'я законопроект на 3 місяці запроваджує надзвичайні заходи для протидії поширення захворювання. Зокрема, передбачає кримінальну відповідальність за умисне зараження, проведення процедури закупівель за один день, надбавки медикам, дозволяє дистанційну роботу та відпустки батькам. А в разі оголошення надзвичайного стану дає змогу віднести карантин до форс-мажору. Деякі нардепи, за словами спікера, повернулися за кордону і занедужили. Їх завтра просять не приходити. Крім того, завтрашнє засідання, ймовірно, стане першим в історії України, коли всі присутні в залі будуть у медичних масках. На завтра зобов'язьте всіх народних депутатів приходити в ось таких масках. І всі представники Кабміна, запрошені, повинні бути завтра присутні в сесійній залі виключно в медичних масках. Завтра будуть маски, вас забезпечать маскою. І пройшла дезінфікація зали Верховної Ради України, тут і кулуарів, і цього зала. На Житомирщині суворий карантин. В обласному центрі працюватимуть лише аптеки і продуктові магазини. Переводять у режим вихідного дня міський транспорт. Тим часом лабораторні дослідження не підтвердили захворювання коронавірусом у 5 пацієнтів. Тепер чекають результатів 16-річного юнака, який надійшов у дитячу лікарню з високою температурою. Він повернувся з Польщі, і хоча експрес-тест на коронавірус показав негативний результат, медики чекають на лабораторне дослідження. У Родомишлі, де від коронавірусу померла 70-річна жінка, на карантині перебуває 5 парафіян, які відвідували церкву разом із хворою, 12 медиків, які оглядали жінку та члени її родини. Поки що ні в кого з ізольованих немає температури чи інших симптомів захворювання. У Родомишлі оголошено надзвичайний стан, скасовані рейсові автобуси та міські маршрутки. Закритий кордон, українські пункти пропуску закривають на в'їзд для іноземців. Майже всі зачинені на кордоні з Молдовою. На українсько-польському рубежі закрили більшість КПП. Такі самі обмеження зі свого боку запровадила і Польща. Звідти потрапити додому українці можуть лише через Ягодин, Праворуську та Краковець. Варто поквапитись, бо вже до кінця доби закриті будуть усі пункти пропуску, щонайменше до 3 квітня. Через обмеження українці застрягли на пункті Медика Шегині з боку Польщі. Вони збиралися перейти межу пішки. Але сусідня країна закрила сполучення, кажуть в МЗС. Там за ситуацією стежать українські консули. А от у Ягодині на українсько-польському кордоні утворилися кілометрові черги з фур. Попри те, що тут немає пішохідного переходу, на можливість потрапити додому чекають сотні пішоходів. Подробиці дізнаємось у Тетяни Хомич наживо. Тетяна, вітаю. Чи багато українців хочуть потрапити додому? Яка нині ситуація? Вітаю. Так, дійсно, за кілька кілометрів від мене, але з польської сторони більше сотні українців намагаються повернутися і потрапити на батьківщину. Більшість з них – це заробітчани із навколишніх сіл, які дісталися до найближчого додому пункту пропуску. Але пішохідного переходу там немає, лише автомобільний, тому людей не пропускають, тож вони змушені шукати попутки і навіть готові платити чималі гроші за 300 метрів шляху. Платили по 200, хто 300 злотий. І
і садив, і їхали. Ну то да, заплатив, ну то мусив платити, а як? Що заплатили? 300 злотів. Вже такі гроші платять, що ми готові, ну, пустими сюди їхати за ними. Кілометрові черги утворилися і на іншому переході у Польщі, у Курчові. Цей пункт пропуску працює, але там теж немає пішохідного переходу. Люди не знають, що робити, оскільки за кордон прилетіли літаками, а назад їхні квитки вже не дійсні. Перейти через кордон пішки не можна, оскільки жоден пішохідний пункт на українсько-польському кордоні зараз не працює. In Krakow. My flight. У Кракові мій рейс на літак був скасований. Ми вирішили приїхати сюди на таксі за 300 євро, але не можемо перетнути кордон, бо у нас немає машини. І абсурдальні. Це абсурдно. Вони закрили пішохідний перехід у Медиці. Людям нікуди їхати. Це просто трагедія. Голова МЗС на брифінгу сказав, що проситиме Польщу відкрити піший пункт пропуску через Шегині. В Ягодині ж є проблеми із вантажівками. Черга постійно збільшується і вже розтягнулася більш як на 17 кілометрів з нашого боку і приблизно так само з Польщі. Події на трасі простоюють по кілька днів, кажуть, не були до цього готові. Тут жодних умов для тривалого перебування. Обабіч траси немає ні туалетів, ні смітників. У багатьох уже закінчуються запаси води та їжі. Уже все закінчилось. Хліб закінчився, вода закінчилась. На три машини продвинувся за сьогодні. Вночі 300 метрів, не більше ми проїхали. Поляки краще працюють. Я польську границю скоріше пройшов, ніж українську. Стояв я там троє суток. Зранку у бік Польщі у черзі стояло тисяча авто, але поки ми тут перебуваємо, кількість машин постійно зростає. Водії фур кажуть, якщо так триватиме і далі, вони будуть змушені перекрити дорогу, не пропускатимуть ні вантажівки, ні легкові авто. Студія. Дякую, колего. Тетяна Хомич, про черги на українсько-польському кордоні українців, що застрягли там. Закритий кордон. Від сьогодні дорога для іноземців до нас закрита. На українсько-російському рубежі закрили 7 пунктів пропуску. Ще 3 працюють із змінами в роботі. За добу українсько-російський кордон на Гоптівці в обидва боки зазвичай перетинає 2000 авто та 5000 людей. Але в останні дні, кажуть прикордонники, потік людей зріс, що не менше, в півтора рази. Повернутися додому українці зможуть лише власним транспортом, перейти пішки межу зась. Прикордонники працюють у гумових рукавичках і захисних масках. Тим, хто заїжджає в Україну, міряють температури, поки що черг немає. Ми їхали в автобусі. Зайшов пограничник росіянам на вихід. Все. Не забороняється перетинати кордон іноземцям та особам без громадянства, які мають право на постійне або тимчасове проживання на території України, є подружжям або дітьми громадян України. Лише продуктові магазини, аптеки та АЗС від сьогодні працюватимуть у Львові. За режим суворого карантину проголосували міські депутати. Сьогодні, щоправда, більшість закладів ще працювали. Однак на дверях оголошення про закриття через карантин. Також режим суворих обмежень планують запровадити і по всій Львівщині. Зокрема, чиновники просять людей без нагальної потреби не виїжджати за межі свого населеного пункту. Хочуть обмежити рух громадського транспорту. Роботодавців просять перевести своїх підлеглих на дистанційний режим роботи з дому. А от переважна більшість одеських підприємців знехтували розпорядження мерії щодо запровадження карантину. Лише два великих торгувальних центри – парк розваг з атракціонами та зоопарк – припинили роботу. Кілька одеських ресторатів пообіцяли закрити свої заклади вже завтра. Деякі з них перейдуть на роботу із замовленнями та доставкою. Решта ж закладів та установ роботи не припинили. Нині вирішується і доля найбільшого в Європі промислового ринку «Сьомий кілометр», де щодня буває до 250 тисяч людей – покупців та працівників. Від завтра усі бари, дискотеки та торгові центри закриті. Столиця переходить на карантинний режим. У Києві працюватимуть лише продуктові магазини та аптеки. Не зачинять АЗС і банки. Чиновники також обмежать сполучення Києва з іншими містами і обговорюють можливість закрити метро. Київ на карантині. Сьогодні вранці чиновники та надзвичайні служби на засіданні вирішили, що вже від завтра у столиці вводиться низка додаткових обмежень для боротьби з поширенням коронавірусу. На останньому перед карантином брифінгу, далі вони відбуватимуться лише онлайн, журналістам зачитують своє рішення. Спершу кажуть, вирішили обмежити пересування громадян між столицею та іншими містами. Одразу пояснюють, забороняти пересуватися або ставити блокпости на в'їзді до Києва не будуть. Стосовно обмеження пересування людей між
містом Києвом та іншими населеними пунктами України, а також працювання в громадських місцях без крайньої потреби має виключно поки що рекомендаційний характер. Враховуючи те, що буде закрита більша частина розважальних закладів, торговельних закладів, це тим самим стримає перетік людей. Якщо раніше у Києві були зачинені кінотеатри та розважальні зони, відзавтра не працюватимуть торговельні комплекси, за винятком продуктових або побутових крамниць у них. Сьогодні торговельні центри ще відкриті, але у деяких вже лунають попереджувальні оголошення. О 13-й годині розпочнеться закриття магазинів у добровільному порядку. Окрім супермаркетів та побутових крамниць, завтра у Києві повністю працюють автозаправні станції. Заправник Олександр каже, вже знає про те, що колеги завтра працюватимуть. Я водів від водів не знав. Та ажіотаж буде? Не знаю, сьогодні менше народу. Роботу закладів громадського харчування, за словами чиновників, відзавтра також буде обмежено. Вони будуть відчинені, але працюватимуть лише на видачу замовлень, ну або треба буде користуватися службою доставки. Поки що до розпоряджень не було, але знаємо, що будемо працювати на доставку. Кур'єри розділилися, одні рахують потенційний заробіток. Чим більше працюєш, тим більше заробиш. Інші бояться уявити, скільки буде замовлень. Ми будемо нещасні, бідні і нещасні, тому що роботи буде дуже багато. Нам зараз роботи останні дні дуже багато. Чиновники також наказали закрити спортивні комплекси, салони краси та перукарні. Деякі відомства, як то поліція або центри з адмінпослуг, вже працюють в обмеженому доступі, приймають громадян лише з нагальних питань. Щодо роботи громадського транспорту Києва, ще вранці чиновники не планували коригувати графік. Надвечір президент Зеленський заявив, з 18 березня припиняється робота метрополітену та пасажирські перевезення між містами, а у міському транспорті обмежується кількість пасажирів, які можуть одночасно перебувати в салоні. Антон Страшко та Володимир Черенков, спецкор 2+2. Чхнув, дістав ляпаса. Бійка в літаку, який прямував до Лівану із Саудівської Аравії, спровокували пасажири, які дратували весь салон своїми симптомами ГРВІ. Кілька пасажирів літака спочатку відмовились вдягати медичні маски, потім почали навмисно чхати. Інші люди на облаку обурилися, почалася бійка. Врешті поліція вгамувала розлючених пасажирів. Цей випадок не поодинокий. Тиждень тому пасажирку літака обурила тривалість профілактичних заходів через коронавірус, і вона навмисно почала кашляти на стюардесу, чим спровокувала теж штовханину на борту. Контрольно-пропускні пункти припинять роботу. Громадянин України матиме право повернутися додому або на підконтрольну територію, або ж на окуповану. Обмежений в'їзд із тимчасово окупованих територій людям без місця реєстрації на вільній землі. Лінію розмежування закрили через поширення коронавірусу. І діятимуть такі правила принаймні до 3 квітня. Репортаж Дмитра Мороза. Пункт перетину лінії розмежування – Майорськ. Ці люди – переважно жителі окупованих Горлівки та Донецька. Їздять до вільного Бахмута по українські пенсії та ліки чи до родин. Відсьогодні перетнути лінію розмежування в будь-якому напрямку вони зможуть лише раз, а повернутися – не раніше 4 квітня. Будемо сидіти на своїх містах в Горлівці. А з тої сторони є скільки ограничень? Ми ще не знаємо. У Майорську проходять 8 із 30 тисяч громадян, які щодня перетинають лінію розмежування. Всі громадяни при цьому попереджуються, що вони можуть перетнути лінію розмежування в один бік. Одночасно з упровадженням обмежень посилюється контроль стану здоров'я кожного, хто прибуває на КПВВ з окупованої території. Щоправда, найбільше, що тут можуть, виміряти температуру. У кого є підозра на захворювання, ми направляємо до медичних працівників, або людина одразу ізолюється, або йому поступають рекомендації звернутися до лікарів. Подбали військові і про свою безпеку. Поки що інфекція бійців не зачепила, але в разі небезпеки тут принаймні знають, що робити, заспокоює головний медик сил ООС. У разі виявлення військовослужбовця з підозрою на коронавірусну інфекцію, такий військовослужбовець доставляється або в інфекційне відділення місцевої лікарні, або військовий мобільний госпіталь, де уточнюється його епіданамнез. Всіх контактних осіб, які перебували в безпосередньому контакті, беруть під посилений медичний нагляд. У випадку підозри на коронавірус бійця на 14 днів доправлять на карантин, а його особисті речі та зброю аж до боєприпасу дезінфікують, навіть якщо позиції під носом у ворога. На місці його перебування організовується силами медичної служби підрозділу
заключна дезінфекція. До військових шпиталів тести на коронавірус наразі не дійшли. Армійці запасаються додатковими медпрепаратами та готуються розгорнути польові шпиталі на понад 200 військових по всій лінії розмежування. Із Донеччини Дмитро Мороз, Даніель Косаковський та Сергій Григорчук. Спецкор 2+2. Нафта в світі невпинно дешевшає, ціна бареля нафти найпопулярнішої марки Brent впала сьогодні на 12% до $29.65. Інша марка WTI втратила в ціні 10% і коштує тепер майже 29 за барель. Причини паніка через швидке поширення коронавірусу, зменшення попиту і цінові війни між виробниками на Близькому Сході та Росією. Рубль, до речі, в цій битві впав. Тепер долар коштує майже 75 дерев'яних. У Єгипті, на Балі, на Канарах, в Іспанії застрягли наші туристи. Через карантин та обсервацію готелі не випускають наших туристів, а авіаперевізники через міжнародні заборони, які набирають чинності, не можуть забрати українців. Щоправда, спецрейсом з італійського Тревізо цієї ночі в Україну повернулися 123 людини. 98 – це пасажири автобуса, який зміг виїхати з Італії. Однак на кордоні із Словенією їх затримали, бо країна закрила рубіж. Решта – ті, хто вирішив евакуюватися з Італії. Загалом за межами України залишається близько 50 тисяч наших громадян. Люди нервничають, починають вже виходити. Імпровізований майдан у Шарм-ель-Шейху. Це зібралися українці, які приїхали на відпочинок до єгипетського готелю, а в ньому виявили коронавірус. Де і в кого – чутки різні. Одні кажуть, що вірус знайшли в італійки, інші твердять, що ще й у чоловіка, який ніби помер. Жінка ніби жива. Ми продовжуємо знаходитися на карантині. Валерій разом з родиною мав вилетіти до України ще вчора. Утім, і досі сидить у готелі й проводить нам екскурсію карантинною зоною. Завжди тут дуже багато людей, всі куди-то торопляться, йдуть. Номери єгиптяни не прибирають, за поріг навіть не потикаються. Під двері приносять їжу та воду. Оставляють воду для номерів. Для всіх рекомендація сидіти по номерах, але наш турист іде на пляж, а там єгиптяни в масках проганяють всіх назад. Ми продовжуємо залишатися в такому ж невіданні, яке ми були вчора. З нами немає комунікації ні представителі готелю, ні представителі джойн-апа. Туроператор пояснює, що всім туристам, яких вивезли на курорт, оплатять подальше перебування на відпочинку. От тільки коли вивезуть назад, поки не знають. Попередньо наступного тижня, але додому поїдуть не всі. Там, де виявили коронавірус, туристи лишаться на карантин. Якщо лабораторні тести після закінчення карантину не виявлять випадків захворювання на COVID-19 або підозр на зараження ним, наші туристи зможуть повернутися додому. Не можуть повернутися додому туристи із Норвегії, застрягли аж за полярним колом. Наразі здаємо орендовану машину і через знайомих залишаємось тут жити. 7 сотень українців застрягли й на Балі. У частини скоро закінчуються візи, а один день протермінування – штраф до $70. Так називаємо оверстей. Якщо ви перевищаєте ліміт 30 днів, с вас снимается при выезде определенная сумма денег. Если вы не уплачиваете, за вами идет, грубо говоря, криминальная ответственность. За данными Министерства закордонных справ, 1791 особа зареєструвалася и попросила допомогти повернутися додому. Ми знаємо про українців, які знаходяться у найвіддаленіших куточках. У нас ще, наприклад, є група українців взагалі в Чилі. Тому ніхто не буде забутий. Будь ласка, спокій, витримка. І ми всім допоможемо. Від завтра Україна закриває повітряний простір, залізничне та автобусне сполучення. Заїхати можна буде лише автомобілями. Пішки теж не можна. Ті громадяни, які йдуть в пішому порядку, з урахуванням того, що пішохідні переходи у нас зараз закрито, вони прибувають в Україну. Ми організували взаємодію з місцевими органами влади, і місцеві органи влади виділяють автотранспорт. Прикордонники наполегливо просять повернутися в Україну до ночі. Однак, що робити тим, хто хотів це зробити і не зміг? На чесько-польському кордоні застряг автобус з українцями. Польща не пускає навіть транзитом. Ми не можемо потрапити додому, тому що всі кордони перекриті. Понад добу в автобусі сидять українці і на німецько-польському кордоні. У мене дитина на постійній основі приймає таблетки. Їх у мене тільки до вівторка. Що мені робити?
Для українців, що сидять в автобусах, в МЗС кажуть, що домовляються, аби Польща відкрила кордон для транзиту. Якщо ж ні, звозитимуть усіх до аеропорту і відправлять за ними спецлітак. А от до туристів, що сидять в Єгипті, уже вилетіли наші консули. Однак, твердять у МЗС, опікуватися їхнім поверненням додому мають туроператори. Тим часом у Єгипті оголосили, що вони теж закривають свій повітряний простір з 19 березня. Інна Бода, Наталія Островська та Іван Воробйов. Спецкор 2+2. Підпалили в'язницю через коронавірус та жодного натяку на тишу на Приазові. Війна цілодобово. Не перемикайтесь. Понад 6 десятків мін та керовані ракети. Війна цілодобово на Приазов'ї. Бойовики стріляють по оборонцях і цілять у мирні будинки. Бодігарди в сукнях. У Збройних силах готують дівчат-спецпризначенців. Вони охоронятимуть важливі об'єкти та вищих офіцерів. Понад 60 мін, керовані ракети, протитанкові гранати і стрілецькі бої. На приморській ділянці фронту точиться війна без жодного натяку навіть на примарний мир. Водночас місцеві жителі в фронтових селах Приазов'я зізнаються, їм стало спокійніше, адже українські військові, щоб убезпечити цивільних, винесли лінію оборони в поля, залишивши вулиці і будинки, бодай трохи в тилу. Але й це, переконалася наша знімальна група, не гарантує, що ворожі міни не летітимуть у бік житлових споруд. Репортаж Олександра Моторна. Те, що на Приазов'ї триває потужна війна, добре видно вже од околиць Маріуполя. Тут було шифер, стекло, все розбило. От зараз немножко встановлює. 120-міліметрова російська міна рік тому прилетіла просто у веранду його будинку. Дружина з жахом, пригадує дядько Геннадій, тоді встигла вскочити у підвал за мить до вибуху. Відтоді, каже чоловік, принаймні прямих влучень у їх обійстя не було. Ну, вроді би потіше. Стіна ціла, криша относительна, ну а далі... Війну, зізнаються цивільні, українські військові перемістили подалі від будинків за сільську околицю. Але час до часу ворожі міни і кулі все одно долітають у село. Це ж 120-ка, я ж не помиляюсь. Угу. Вона просто вийшла. Просто вийшла, да? Не розірвалася. Стовпи чорного диму, що їх вдень було видно за кілька кілометрів від передової, каже Юрко, то недольоти з перельотом 52-го калібру. Це працювали їхні міномети. В основному 82-й. Попробували відпрацювати по нас. У них вийшло два недольота, перельот і перельоти в нашу глибину. Зазвичай, розповідають бійці, аби втихомирити окупантів, на ближній дистанції вистачає стрілецької зброї. Один одного прикриває. Бігаються від крайнього бліндажа. Четверо чоловік почали вистраюватися у бойовий порядок. Ми зразу ж дали відповідь. Вони так нагліли, що вже далі нема куди. Та надвечір неділі по всьому фронту біля Азова окупанти вдарили у бік українських позицій з далекої дистанції, значно більшим калібром. З двох позицій було замічено техніку ворожу. Сусіди справа від нас, там вівся бій, працювали міномети 82 та 120 калібру. Алфавіт зізнається, турбують механіка водія бойової машини піхоти украй рідко. Але цього вечора довелось піднімати за бойовою тривогою увесь екіпаж. Три постріли. Вогонь! Аби снаряди гармати БМП з ювелірною точністю знайшли і вразили ціль, працювала уся рота. Правило переконливої відповіді спрацювало й цього разу. Після серії влучних пострілів БМП відігнали у схованку. Над передовою запанувала тиша. Та вже за півгодини стало зрозуміло, і цього разу вона була оманливою. Ну от, власне, так, як тепер. Зненацька серед суцільної нічної тиші. Саме так щоразу, кажуть українські оборонці на Приазов'ї, починається чергова ворожа атака. Да, у нас точно. До самого ранку над передовою біля Азовського моря лунали поодинокі стрілецькі черги і час до часу вибухали більш потужні боєприпаси. Щойно на сході з'явилось сонце, фронт остаточно затих. Сподіваючись, що тиша протримається весь день, дядько Геннадій знову вийшов працювати у себе на подвір'ї. Не боїтеся відновлювати все це? Ну, життя продовжується, треба все одно строїти, ну,
сложить руки и ждать, когда это конец придет, так не годится. З передової біля узбережжя Азова Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2. Вони молоді, красиві і неприступні. Дівчата-спецпризначенці, точніше спецпризначенки. Вогнева підготовка, повітряно-десантна, штормбудівлі чи знешкодження злочинців – усе це завдання для жінок-командос. Поки в Україні таких не було. Ці вправи, каже Вікторія Ніконенко, вони відпрацьовують на рівні з чоловіками і ніяких потурань не існує. Ці тендітні дівчата зможуть дати відсіч будь-якому злочинцю. Їхнє завдання зараз – охороняти жінку-військовослужбовицю і знешкодити ймовірну загрозу. Військові або цивільні особи із, наприклад, наших країн-партнерів, потрібно забезпечувати їм подібну охорону. А це вже штурм багатоповерхівки. Спецпризначенці мають деблокувати приміщення та звільнити заручників. За формою одразу не зрозумієш, де чоловіки, а де жінки. Підготовка, як і обов'язки, на рівні з чоловіками. Поблажок не буває. Це Стесі, і їй 23. За фахом вона військовий перекладач. Присягу прийняла ще 6 років тому. Вона мріє якось попрацювати з генералом військової поліції Великої Британії, але вже як надійний охоронець. А я працювала з нею в якості перекладача, вона дуже цікава людина. Ніяких тобі манікюру, прикрас, зокрема сережок чи обручок. Форма одягу, відповідно, якої вимагають завдання. Коли це протидія диверсіям та терористичним актам відносно фізичних осіб, це зазвичай повинна бути офіційна ділова форма одягу для того, аби в цілому не виділятися серед натовпу. Волосся повинна бути завжди зібрана, ну про макіяж мова не йде. А тут відпрацьовують повітряно-десантну підготовку. Починають з укладання парашутів. Найголовніше – це час, щоб не було взагалі ніяких помилок. Це не строєва підготовка, це підготовка, де можна якби втратити життя. Скласти парашут потрібно за 1 годину. Від солдата і до командира стрибки з парашутом тут виконують усі без винятку. Може стати в пригоді на Донбасі. Застосовують на сході нашої країни не саме десантування особового складу, ну вантажі та техніку нашим хлопцям скидували там, де потрібно було, там, де давали якісь координати. Дівчата проходять навчання разом із колегами з НАТО. Кажуть, чоловіків наразі все ж таки більше. І на даний час, як військовий підрозділ жіночий, він ще не існує. Це майбутнє. Вікторія Ніконенко, Олександр Шиян, Спецкор, 2+2.